Перший юбілейний випуск. Не спочатку, але ж поспробуємо. Усім вітання. Чекай, Усім що треба візь? шалупі. Тобі треба да, ось труби. Мені, короче, треба на эту трубу. Ось гляди, тобі треба... Ось, є. Натискай. Оу, є. І що? Швук. I think we can use some of this dust and other І? stuff. Давай. І що? Тільки що мені робити? А. Вибач. Про... Ой. Дякую. Да как куди тебе? Я где? Давай. Ага. Мені треба яблучки. Чи що? Ой. Бусечки. Бубусечки. Все. Прыгай у гэтую самую. На гэтую самую. Ти зробила все? Прыгай на гэтую. Давай еще. Вот, все. И ты скачи на гэты берег. Ти скачи, мой конік бота. Пошли. Куди Треба гэта. Чекай, я нічого не розумію, що відбувається. Вот что отбывается. Що відбувається? Босс. А! Б. You destroyed my digestion! And you put me away to Переводчик. rot in here! No! Ты испортила мне харчевание, и ты короче. Это. I can make you work again. No more lies! Опять проха. She's an engineer. A really good Это же one. инженер. Very О, good. блин. Hey, back you. Ла. Leave that, huh? Because I... Быкова. Don't listen to him. Once I get my real body back, I can fix you. Я тебя, пожалуйста, ремонтую, я тебя ремонтую. Then why did you buy the Правда. expensive Turbo X2000? Huh? Hey! What? Чему ты купила нового и все такое? Чему ты хочешь мне заменить Турбо 2000? A pretentious French vacuum who can't even suck properly! Ем. Навіть не Капец. може смоктать правильно. Я самый лепший смоктун. Okay, I'm Добре, out of добре, here. See you добре. later. Good luck. Ну все, поспехов, бывайте. Come on. Well. И что здесь робить? А, треба ухиляйся. Ікс гэта. Секундис. Ой, Гляди, як можна. Don't waste them. Wait for me, Cody. я не могу. Буль-буль. Это я не могу. О, что робишь? Нечто. Что здесь робить? Ой. I'm so scared. Почекай, мені треба на трубу. Бу-бу-бу. Мені треба кабельна труба, кап тебе засмоктала. Мене это... Давай худший. Куди? Екс. Давай, заходь. Заходь давай. Куди я на трубе? Я в огненной трубе. Що здесь робить? I'm sorry. А! Давай, Не на трубу. Ну куди це? Да блин, Треба, видиш як? не Заскок. ведаю. We failed it. Гляди, нам потрібно. Тобто, коли ця труба піднімається ось сюди, ось ти заходиш, і я направляю тебе туди, каб ти це саме. Каб я тебе запустила. Не зараз! Ты стреляешь этой трубой, я смоктываю боеприпасы, ну. Enough! Поскоквай. Бжепся. Ты стреляешь. Ой. Ты стреляешь. Ты сверху стреляешь. Да я не змогла. Добре, иди на низ. Все, я сверху. А! Я сверху. А!
Стреляй! Да почекай, я не могу. Иди вниз. Ну давай. Я оживляюсь. Да. Я просто это самое. И вниз. Добрый уніс. Да, Ну чому? ну, у меня то же самое питание. Jesus. Пипец. Все, я тогда Вниз. нанес. Ой. Ну? Наверх, у його, молодчина. Скачи. Скачи, мой коник. Я не А, коник, я скачи. зайчик. Скачи, мой зайчик. Я так А само я сегодня отрубал. рыбку Скачи. ела. А! Мене засмокчи. Ай! А як Чизис. тобі стрілять? Боже. Сюди, сюди! Куди сюди? Наперед! А! Сюди! Ай-яй-яй. Скачи. Куди? Ти завгодно, аби не Все, нарешті буде бомби. труба. Ай! Давай заскай. Ой. А! Да чить. Щит. Ай, Скачи! Чи. Во-во-во-во-во-во! А! Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Ну, Да ну. боже, меня засмотрел. да. Да. What a junk! What a piece of junk! Wait. Ooh-la-la. Ah! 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 Jesus. Ну, ну. Есть! Бомби! Давай! Есть! Я урод! А, Jesus! Божечки, мы як Иди, девка, баллоники! скачи! Мы як баллоники! О май гад! Jesus! Девка, рыхтуйся. Ой! Oh yeah! Ай! Есть! Я подстрелил! Ай! Бомби! Бомба-бомба! Йоу! Loud Ой, spots! скачи! Это что, он хатами говном просто кидает? Эй, суши Ладно, за ладно, словами. як скажеш. Вибач. Я просто завжди забуваю. А це що? Важливо! А! Блян. Можна казати блян? Не! Блян! Да боже. Ай! Божечки, кошечки! Важливо! А! Jesus! А! Божечки. Важливо. Гляди, ты можешь скакать и рывок. Так Все будет добре, найлепше. я зверху. Смокчи. Ну? Есть! Alright. Скачи, И я в стрессе. скачи. Скачи, Уи. скачи, Я тебя сердце. скачи. Дай. Ну? А! Патроны! Нема патронов. Черт. А, моя неулюбленная цацка. Частка, не цацка. Цацка. А!
Jesus! Ой, зараз буде труба. Бля. Патрони. Патрони, на. Патрони, на. Так Ясть. тобі і треба, пилосмок. Пилосмок. Цмок. Пилосмок. А! До речі, ви ведали, що гэта гульня, яна просто зближає Просто гэтых капець. людей. Ну, то бок дівку і хлопця. Зрозуміло? Ясть. Я. Ну, патрони. І Скакать. скакать. Какать. Ми царські мали дівки. А! Б. Важливо. Патрони. Патрони. На! Давай! Ну, Бам! Йому урон! є ще. А я зараз подохну. Буль-буль-буль. Подохну. Ми подохнемо. І ми так само. Буль-буль-буль. Да, ты что, таки радостный тишь? Ау, Jesus! О, божечки. Нема патронов, да и тем Нема больше. нічого, боже. Які ми... А! Боже! Зараз Ривок, буде. ривок есть, ривок. У меня есть ривок. У мене так само. Ну, А, я потрапила сама! давай! Да боже, я не могу. Ну, Все равно нема патронов. патроны! Нема патронов! Мы помрем. Ты помрешь. Ой, да я не помру. Я помру. А, мне... Давай! Наверх! Патроны! Ты наверх! Я на версии. Да так оно! Тормоз! Так. А! Все, я тогда наверх ще буду. Як хочеш. Не, я снизу. Добре, ти Ти знизу. зверху. О! Я сверху. Я Зверху, ти знизу, говори. Сверху! Ты сверху, все, сиди сверху. Ау! Ау! Не на месте стой, ну. Це. Цы. А, все, мы провалили. Все. Иди стреляй. Да ты все! Так, иди стреляй, ну. Иди наверх, там стой. Я снизу. Ты снизу, иди сверху. Так, сверху. Ой, снизу. И снизу. Все, ты снизу. Патроны! Да целься давай. Я прицеленный. Бум! Шоколадка. Мы так близко были. Все, это дали наушники сниму. Теперь еще хуже. Ау! Не- Мы одразу спомнили. Эй, бышки, хоть и был складанный. Так, ты сверху? Да я снизу. Ты снизу. Окей. Смокши патроны. Зараз. Я прицеленный. Тут навод нема. А, не есть. Давай, прицеливайся. Я прицеленный. How do you like that, nutbag? Ті. Бышки, хоть и так складано. Потом буде Не перепиночок. складано ривок Добре? наперед. Нехай буде перепиночок потом. Чи. Майся. Я прицеленный. Добре. Все. Бім.
Тут как Ай! будут вялизные хомяки. Не середину. Грязи. Ой! Назад. Наперед. Назад. А! Руки! Спочатку ти скочиш, а потім ривок. Спокойно. Ауч. Ауч! Тато, не помри, потому что я померла. Я прицеленный. Ты можешь... Не! Да там не было навод патронов. Патроны. Кто тормоз? Кто тормоз? Ты. Не, тормоз. Не, тормоз. Ты, Томас. Добре, я тормоз. Но! Нарешті. О! Но! Прицеливайся худше. Целены! Вось. Яше! Все. Я больная те. Давай стекать. Не по мне! А! Тут нема навод патрона. Ну нема патронов, тут нема чим стрелять, ну! Бэм! Бэм-ба-та-та-та-та! Ривочки наиклассные. Наиклассичные. Ай-яй! О май гад! О май гад! Jesus, I'm scared! I'm too scary! Патроны? Okay, fine. Все, только два. Бам-бам! Ай, блин, мы ніколи його не переможем. Переможем. Один раз мы были так близко до этого. Ну я зато нас переможу. Ривочки! Я ще стукаю по этой Ау! личине. Ай-яй-яй! Прицелься! Да Прицелься! нахуй я не доскочу! Я... Тормоз! Так, я тормоз. Чё? Не хочу помирать, я не хочу помирать! Во, теперь можно помирать. Все, зараз у нас один шанец, и другие у нас хутка будут. Так, я прицелил. Все. Все, давай. Погнали. Бам-бам-бам-бам-бам. Еще несколько патронов еще будет. Я помру зараз! Мы так были близко. Вы будете что, Раулю, или просто Понимаю. Б. Прицелься! Целю. Бум! Ай-яй-яй! Блин! Ну, Это легко. куда легко, я помер. Все, ты помирай, Ты як хочешь, я буду помирать. Все. Ну! Все! На! Еще! Нема! Тримаємося. Нема. І мені нема. Это коли щиро легко. Просто треба это... Скачки вперед, не забывайся. А я просто стою на одном месте. Ну, угли не Скачки скачки вперед. наперед, а рылки наперед. Руки добре. Нырцы. Руки. Як хочеш. Так, все, я веду, як целить. Мы молодцы. А! Мерси! Все, мы Рональдо. Тут! Давай! Прицелюсь! Так! Все! Я ще несколько разов и все. У меня были нема. Знаешь? Блин. Злазь! Лов! Що? Ой, шиш! А! А я тебе что казала? Ты як хочешь, а я не буду помирать. Я не забираюсь. Ой, нарешті. Ай-яй-яй! Йой-йой-йой. Ай! Я не хочу, чтобы меня Я засмоктало. не хочу побирать, Бомби его, ну! У меня только несколько патронов, выбачь. Ну хоть кольки, ну! У меня только один, выбачь, злазь.
До речі, а мною? А може поспробувати мною потім поцелитися як-небудь? Тихо, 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 тихо. Давай попробуем один раз просто мною поцелить, давай. Тихо, тихо, тихо. А, я... Ага. Ну это уже занятно. А! Я не могу, у меня наушники. Я не могу, у меня еще трясется. Так, у меня уже трясется так само. Скачок наперед, не забывайся. Не скачок, а рывок! Ай себе, нырок, рывок, все, что хочешь. У меня нырок навіть немає. У меня серце немає. Бум! Шоколад. Keep on going! Все, давай затыкнемся. Рывок наперед, хвали. О, я весь целый. Бум-бум! А! Бум, шоколад. Лака. Только два. Оби! Да только два! Сколько есть? Мы вот другие не смогли. Давай потом попробуем мной. Хотя не, я тогда помру, конечно. Бум. Хотя не. Хотя так, хотя не, хотя. Ходу! А, блин. Так хочется мочехнуться. А! Нема патронов! Тихо, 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 тихо! Нема патронов у Сирона. Куды? Куды? Куда еще? А, я просто по кругу буду такая, блин. Давай. Бомби. На позицию. А может на кондициях? А як собі хочеш? Целься! Да ты разява! Разява! Ще зараз будуть шипи. А, не. И мы так будем целую вечность. Все, цель. А, меня! Да больше! Ну! Давай! Вот так, потнек. Enough! А! Б. Боже. Б. На позиции! Я на місці. На трубу, як биться. Я на трубі. На місці. Все, давай. І ще. Нема! Боже. Ты это можешь акции уже знаешь. Не помирать! Соберися в кучу, трапка! Ой, Ануча. Да нуча! Соберися в кучу, Ануча! Трапка, добре слово, так мені подобається. Ануча. Бомби. Я на місці! Все, тільки одну вибач. Одну і тобі не вибушу. Не помирать! Зберися в кучу! Я небо! Не помирай, не буду. Я на місці. Я боюсь. Я на місці! Нарешті все. Я ще! Я ще! Уже собираешься плакать. I don't see your fire like this. И так шушила лепить. Я на місці. Хоть есть, так и есть. Да блин. Jump. Джамп. Да как? Наперед. Рывок наперед. Подскокиваешь и рывок наперед. Да добро. Я на місці. Ай! Да блин! Я разява, все, вызнаю.
У-ху-ху-ху. Двойний скачок і ривок. Ні, нема Не двоє. помахали ласка! Я живий. Добре. We're not gummy bears, you know. Shut up and do your things. Все. Погнали! А, молодчина! I wanna make it. Do that Ow! dance. Have some nuts. А-а-а-а. Just have some nuts. Да блин! Та блин! Так. Все, не Давай. помирать на этом забеге, коли ласка. А. Я на місці. Все. Я заходжу. Бум-бум-бум-бум. Мне особливо не подобається, коли Тихо, ён тихо, тихо, тихо. свою крась із этим самым б'є. А? О, патроны, Ай! патроны, патроны! Есть патроны, давай, хучей, хучей, хучей! Блін, я знизу. Хучей! А, що ти розява? Ну я знизу, ну. Я знизу. Да блін, Ти я живеш. вище знизу, ну. Ти хочеш бути знизу, чи що? Спокойно. Тата, не помирай! Не. Розява, а ну-ша! А, у нас нема патрона, у нема живи, сенсу! живи, живи, живи. Нема патрона, нема сенсу! Нічого нема. Я не Давайся! маю. Я і так тримаюся, ти тут у нас трапка, ти тут у нас розява. Ти У зрозуміла? нас з'ява, що добре. Ти розява, ти трапка. А ну, що там? Ось за гэта гульня. Поцелив! І все? Так, вибач. Фу. А, я ненавиджу такое! На этом мы завсёды помираем! И мои уши уже стомились от этого. Боже, моё... Да. Терапинок, я не могу так более. Ну что? Готовы? Так. Але мы увогуле помираем за тебе. А, за меня, конечно. Ну выбачили, просто ты более, чем я. Это, помираешь. А? Целься. Молодчина. Не помри, не помри, А! не помри. Так. Ай! Ага. Ага. Важливо. Я готовый. Ну, и ничего не было. Я буду пока что молчать. Молчишь, походу смотришь. Все, я пойдем. Худшей. Худшей. Я не могу худшей. Ну и розява. А! Бэм. Да блин! Я не Это поспею. вообще за тебе. Ну, если ты зрозумел, чему?
позицию! Ай! Б. Ой, я не хочу, щоб мене засмоктали. Мені нічого не отрималося зробити. Нема патронів чи що? Не помирай так шмат, добре? На позицию, на позицию! Я на позиції є зверху. Ай! Б. Меня стимула! Меня забило. Ой, малечина. Я на позиции. На позиции, не на позиции. Добре. Keep going, keep going. Keep going, keep going. Боже, это так складана гра, мушу это просто казать. Keep going, keep going. Keep going, keep going. And I'm scared. I'm in depression. Попить. I'm in depression. По-английски, табличка нет. Только одну выбачь. Ну хоть что. А, моё неублюбленное. А! Б. Блин, он меня скинул. На позиции. Спробую. Есть. Ща. О! Малайчина! А что там, просто шмат был? Малайчина! О, моя неулюбленная частка! Ай! Ну, не помри, коли ласка! Ай! Нема патронов! Ну хоть что! Нема! А, не, Вон есть! вот. Ща. Есть! Ну, Хоть нечто. тривай! Ура! Тривач! Сядеть. Сидеть, трива... Триматься. Триматься! This crazy. Ну! Я на... Целюся! Вась. Есть! Нарешті. Ідем сюди. Я синяя. П'ю. On the other one, Cody! Все, тепер не треба нічого тримати. А, ні, треба. Отже, йому висмакча. Боже. Kind of, but he tried to kill us! Good boy. Sorry, vacuum. I'm sorry. I take back what I said about the Turbo X2000. Боже. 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 Ханс, мы что, дренные? Капец. Это так жестоко. Моему высоливаться! Come on. Well, she must know something. I mean, she made these dolls. Все. She made these? Yeah, Well, why did she make them look like us? I don't know. Why didn't you tell me about them? Well, why would I? She's a kid. She plays with all kinds of stuff. А чому вона нам не сказала? Ну, це правда. Well, come on, let's find her. Давай її знайти. Давай. Where are Я першая завсюди. Кого я дочекаюсь, пам'ятаєш? You use this place? I haven't been in here for ages. Гэтую девку. А хто гадає Б. тілка? Б нажми. Чек його там. А хто гадає тілка? Twisted Гэта version of дочка. reality. А я ништо? Батьки. Я ништо? А, яе тварень. Не упади у гэта. Яке? Я не розводяться, правда? Так. Так вы ж і так гэта развяліся. Хто? Ну, ты, мама.
Так что? О, Вы Боже. перешкоджає нам тебе виховувати? Ну, ось яны просто посварились. Ну, Так, что у нас тут? куди далі? Наверх. Може ніяк. Туди. Карабскаться! Карабскаться? Что Карабкаться. за слово? Караскаться. Карабскаться, Hey, добре. Cody, through here. Эй, Коуди! Кудик, это твое имя. Вось! Look, it's Гэта Rose. мерзкая девка? Тс. Honey! Роуз. Її зовуть Роуз. Can't hear Привет. us. Треба до її подойти. Oh no. Ні. How are we gonna get over there now? Як туди потрапити? I can help. What? What was that? Хто гэта? I don't know. Хто хто? Over Я не here. веду. Хто гэта? Тут є. I know the way. Не веду шлях. I'll take you there if you help me save my friends. What friends? My tool friends. We used to be important and taken Tool care of, friends. but that human locked us up in her toolbox and left. You mean May's toolbox? Yes, yes, that heartless woman. Do you know her? Well, yeah. No, he doesn't. Anyway, I heard that. Тобок ти все розумієш, тобі не woman треба got a new перекладати. job in Так. town and doesn't Добре. have time for our hobbies anymore. Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust? It's like burning alive, slowly. Look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there. Okay, it's a deal. Pick me up. Okay? Now go to that big door over there. Pull that nail out. We're gonna need it. Okay, here goes. Whoa! Where'd it go? Just whistle. What? Really? Oh! Wow. Cool. We got a flying nail and a talking hammer. Let's go. Let's go. Оу. Оу. Be Fucking careful with that nails. nail, Cody. Арчі! I don't Що want за you in mine. Арчі? Okay, well, don't drop that hammer on my toe. Лізі. You a hammer. Лізі. And I'm a nail. Почекай, поспробуй Ah, Енейл. well, I'm a І... nail. but I'm in charge of the nail. Okay, And okay. you're... Забери його, забери. I can recall it. Арчі. Nice. Все. Воу. Вот. Ось. Боже, я Що це померла. було? Значить... Що нам треба зробити, скажи? Я не веду. Почекай, я поспробую його знову. Угу. Я не зрозуміла, конечно. А може тобі треба перепригнути? Туди. Я придумала, ти ось ось гвоздем. Так, так, так. Але не туди. Тобі треба куди-небудь ніжей. А куди біжи? Ось наверх ось ось. Ну, нормально. Ні. М. Тогда я не знаю, что зробити. А коли там? Ну, то так само варіант. Ось. У мене просто навушник випав. Зараз, чекай. Ні? Ні. А! Давай ти будеш тут, а я там. Давай, ось. І я тоді, може, уставлю чвік. Куди-небудь. Так. І... Хочей! О! Гляді. Ну? Ага. Добре, скачи. Двойны. Блін! Двойны без рывка. Так. И далей. Далей. Блін. А, боже. Ой. Да блін! Я просто... Я тут Я достала. надто толстий для такого. Ну
Ну ти в реальному житті є такі. Що, я тобі зараз сказав. Maybe we can swing off. Ось сюди, ось сюди, сюди треба! А! Тепер твоє. Во! А я? Я зрозуміла. Ой. Ну куди? Болтайся. А як тебе хапати? Не треба. Sweet moves. Добре, ти Your сама. style, man. Oh, thanks, Hammer. This is so satisfying. Yes, it does. Почекай. Там просто есть другое. Так! А я пойду погляжу. Больше. Ну і? Я зараз за тебе. Чому я женщина? Ти молоток зараз. Боже. Ай! Ема. Боже. Короче, повернися куди-небудь у інший. А, блін. Я не ведаю, колішечка. Ну скачи, як ти скакала. А, я зрозуміла. Ось сюди, ось тобі треба вижгати ось цвік. Так. Клілоска? Hold on tight. І... Боже, як Давай, доскокуй туди, а потім є ще один цвік. Боже. Ось так. Ага. Цікаво, як ти. Я ніяк, я буду стояти на місці, ось тобі цвік. Арес? Нічого, я ж... Пусти, ну. Почекай. There's another nail. Let's go get it. Yoo-hoo! Still over here. Во! Hello? The bridge, please. О, давай цвіки. Sweet. More Так. ammunition. Далі що? Тобі ніяк треба дійти до мене? Ні, не обов'язково. Я тобі просто допомагаю. Во. Ну, давай. Іди сюди. І... Но! Ваш... Давай! І... Скажи гривок! Вась, все, дякую. Все, тепер нам треба стати на ось гета. І там ніщо, вот, тобі треба сюди. Це кабіть. Ага. А, тобі треба стати. Ой. І... Становися. Я хочу ранять. Та мені треба на іншу. На іншу давай. На гету подивись спочатку. Я зрозуміла. На Гету іншу. подивись. На іншою. Першу подими. Що я зрозуміла? І мені треба так пересуватися. Ой. А мені як? Ну, подимай. Так, Подимай платформу, я цвіку утикну. Першу платформу. я піднімаю. І ще.
Ще. Ні? Ні. Давай ще. І Ні. Не не працює. розумію. Ой! А може тут просто жовтий ж єсть? Ну так ось я кажу, жовтий можна утикнути. Попробую жовтий утокнути. Ну, Во, можна! подимай. Так не треба подимати, тому що тобі треба чвік. Чвік не дає тобі підняти платформу болі. Подимай платформу, я утикну чвіками, вона не пустилася. Не знаю. Ні, не працює. Так. Як далі? Ну, сидь. Ей, Блін, не треба балаптап. Так, все-таки подимай платформу вишей. я не Ще можу вишей. вишей. Я Ні? не можу вишей. А куди утикнуть? Так, куди утикать? Не сюди. Ну, я придумала! І наверх! Є ще одну. Ні, ну ладно. На колесо. Ну так а что, подымай платформу. Почекай. Ну і як мені тепер? М, Подыми платформу. Першую. Почекай. Не, Ну, першую подымай. о боже. Першую. Почекай, мені треба А, по-худенькому вон там... попудрить, мені треба носик, добре? Я по-худенькому. Чекай. Гляди. Нам треба, каб нас обоих тут не поднять, правда? Так. Угу. Подымай. Першую платформу. Гляди. Швуп. Почекай, я забыла, що як це робити. А хто? Да Ага. тоже. Нет, верни назад. Як скажеш. Я ще раз стукну, добре? І... Зараз! На другую. Куди? І... Давай! Погнали. Але там же стін... Так. Опа. Да тут же стенки, як? Ну. Все. Да там же стенки. Які стінки? А, Заскоковий. клас. Погнали. Бі. Якби це ми по кораблю б'ємо. Ну пам'ятаєш, там де бутилькою б'ють по кораблю. Ну, ти Щоб видиш, його ти відправити. став. На. Іду. Єп. Ой. А боже! Without challenges. Challenges make you grow. What is it with you? Can't you just leave us alone? Ну When так. you're willing to face a challenge, you always learn something new. So Конечно, remember, when you конечно, самое hear нечто this новое. sound, Добре, follow тобі не it, треба keep переклад. following it, Глядачам. and you will find the challenge you seek. Yeah! Ладно, уже роби. Welcome глядачам. to your Вообще очень first хочу. couples challenge. Перше випробування. Ей, Какой почти это? А хотя не. срачка Ніка. All right, you want to give it a try? We haven't got time for this. Oh, you afraid of losing?
Me? М, Huh, no Так, way. ти Я, до боїшся проіграти, я ведаю. Коли що, я якраз малюю, і я гэта самий манекен. Ти боїшся проіграти, дівка, я ведаю. Не, блін, ти. Yes, I'm ready. May. Oh, you won't Get beat ready. me. І I що ми promise. Ти робимо? боїшся My проіграти. hammer's fast. А, зрозуміла. Ти боїшся проіграти. А, так я себе б'ю. І так. Боже! Ай, не ай, не ай, не Тата, ай, ну не давай ай, помедленней. Ай, не ай, не. Помарудней. Коли Нет, ласка, нет, я не нет. поспеваю. Конечно, нет. А! Тата, я не поспеваю. Ну, в этом и сенс. Ну, тата, я не поспеваю. Все, я не буду, я не поспеваю. Я не поспеваю. Peekaboo. Nothing to it. Все. You missed. Да! I'm too fast for you. I'll beat you next time. Давай шерсть. Валя, помарудней. Коли ласка. Warmer. Не, я Коли не, ласка! я не буду поддаваться. Ненавижу тебя. Come on. Slammed it. No prize. Да чому ти виграєш? Я не Потому что я розумію. высовываюсь там, где ты не чуешь. Yes, Cody, Да! you won. Добре, давай шерсть. А може поміняємося? Давай поміняємося. А, блін, ми не можемо. Hope you bring your A game. I got this. There we go. That's right. Нарешті. Да блин! Та хоч один раз! Ти і так 2 рази виграв, но! Да тому що я дитё. This'll be a piece of cake. That's it. Alrighty. Are you sure you didn't Да cheat? блин! Да тата, ти вже 2 рази! Ну я Ты конч... ж выиграла. Ну і... Пошли раунд. Не Господи, ще. купить. Надо я ще. Ну, коли ласка! Що воно, це просто гульня? Show me your moves, May. Дин-дин-дин. Так. No prize. Да! Easy. Nothing Yeah, to it. I'll get you next time. Все? Все, выиграла, задоволенная. Давай ще. Пошли. Хватит. Ладно. Hey, May, come here. Don't blink, or you'll miss me winning.
Бачи, Коді. Да. Bingo! Я теперь незадоволенная. Да-да, ты незадоволенная теперь. А ты выигрывала? Ну, так что теперь? Я незадоволенная. Ты до этого выиграла. И Не треба было что? настаивать на переигрывании. Еще. Don't blame me if the loss stings. Що, гэта будзе апошні? No props! Please. Посраться. That's it! Да? So what's for dinner? М. Oh, Еще! Боже. Я сказала еще! Боже. All right, I'm looking forward to this. I got this! Нарешті. Що? На гэтым усё. На гэтым усё. Ой, да гэта лёгка. Ага. Динджу. Oh, the Дин sweet дин дин sounds of дин. machinery. There's nothing. А, тобі треба було сюди виїхати сам. Чевік! Чевік! Так, Чивик, чивик. Так. да. Ты. М. А. Да, да. Не. А, тобі Подимай. треба чевік. Поднимай платформу. Що мені підіймать? Алло, тут шкло. Вон кнопка. Яка ідеш? Вось кнопка. Алло, там шкло. И что мне сделать? Там чевік. Ну что-нибудь. Пи. Боже, хто там ходить? Боже. Все, я зрозуміла. Как поднять шкло? Ага. А! Чвик! Ки. Давай. Я ще один. Я ще... Скачи. У меня один. Угу. У меня один цвик. Так у тебе ж повинно бути два. Ну так один що мисті. Так позови свою другие. И я ще раз. О! Ну! Божечки. Другие. Ага. Так, теперь что? Ага. There's another machine in the way here, Cody. Давай. Что Чвик. давать? Look at him fly! Все, теперь.
Ага. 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 Свік, давай. Що? Є ще один цвік. Цвік? Ай, шорт. Почекайте мене! Чекаю. Я не достав цвік. Доставай. Так, теперь мне туди. Я тобі скажу, як ліють цвіки. Тут цвік треба. Та то тобі там треба бути. Цвік. Да. Ю. О. Тобі Так, треба так. на цвік. Be careful now, May. Yeah. Cody, don't Да, пизда. Cody, don't screw this up. Yeah, just get to jumping. На тобі цвік. Ага. Don't screw this. Та як? Та може тобі туди треба пойти? Ні. Алло! Это для тебя. Я тут Як пройду. оглік це зробити? Ну, скачи. Як? Мені Ну як це робити? Я не розумію. не видно. А, що це значить? Ти не видиш. Не веду я. Може ти у середину... Почекай, там є ще один динаміт. Динаміт! Ні. Я не розумію, як це робити. А так? Давай поспробуй. Ні. Ні, ще добре, да? А так? Ось так. Ха. Ні, не вельми. Ні. Почекай, треба... Достань. І зараз. Ну, Так? не вельми. Не вельми. А, мені треба достати. Так, чекай. Я скажу, коли. Достань. І другий достань. Ага. Ні, так не вельми. Заскокуй туди, і я достану, ти проїдеш. Боже. Заш! Да, боже, ты тормоз! Достань. Достань! Заш! Да, боже. Вось! Да. Не так, мне треба, каб яно было пад гэтай самой. Зараз. Ну, нарешті.
І куди? Мені треба на гэтую платформу, зрозуміла? Чекай. Тобі треба... Ось за гэтага. Не посередині. Тобі треба другий цвік! У мене Достань другі цілі друге! зайняти. Друге! І... Та боже. Зараз. Ось так. Ну, хоч ніяк. Да навошта? Доставай. Худший! Ось так. Ну, хоть не. Арчи. Цвик! Тихо! А! Один. Так, этой цвік треба. Тихо. Нікуди. А! Інший цвік нехай будь. О, боже. А куди його вбити? Тихо, не треба, нічого робити. Я скажу, коли. Nice one. Ось так. О! І що тепер? Чекай. Добре, я чекаю. І другий цвік у другую. Мені потрібно на... Чекай. Наверх! Зараз буде другий. Достань гэтай цвікі. Цвікі усе достань. Зараз. І зараз другі хоче. А, боже. Ну, чекай його. А, боже. Не треба доставати нічого, не треба. Чого не достаю Стой нічого? на місці. Стою на місці. Я сама розправлюся. Мама. А, боже, я забываю про свой рывок, ну. Да нет! А, боже! Зараз чекай. Я тобі отакну мага ближей. Ось. Да. Так ну не так працює! Ти доскочиш. Ну не працює! Ти доскочиш. Не працює! Достань другий цвік. Яно. Достань другий цвік! Боутайся, що ти їх скочиш? Тому що там гэтые самые колеса! Так тобі треба їх проїхати. Тата, я не могу, я так помираю! Зроби щось. Боже. Я буду полтиться и потом скажу, коли. Тому достань другой цвет, я сказала. Зараз. Да не треба було! Просто забейте меня. На
назад постав свій цвік. На середину. На середину. Да. Сюди, так. Да давай уже! Нарешті. Ну нарешті. Нарешті я добилася, чого я хотіла. Ага. Ну, а, блин! Ну Ты нарешті. стекуешься. Ну боже. Все, давай. Уи. Ой. Fighting saw blades? Really? А! И что с этим робить теперь? Не, не, не так. One more nail. Heads up, Cody! Во! Иду до тебя. Иду, иду. That makes Тут. 3. Мне 6 один цвик. Так. Не то я. Не выключается. Может, это я знаю, что... Стой на месте. Стой на месте. Ничего, коляска не кажет, потому что мне уже снова-таки еще бесит. Не звучит. Слева. Что слева? Слева кнопка. Ты померла. Тихо! Слева кнопка. Слева кнопка. была. Чевики! Чевики! Я не могу ничего зробить, у тебя справа теперь кнопка. Чи слева. Вернись назад. Нажь кнопку. Ничего. Тому вернися назад и чевики. А! Переставляй их, добро? Будешь нарешті переставлять их. Ну и что? А, про эту калитку, нельга. Не. Ну, боже. Туди. Ты повинна нечто там выключить. Хто виключить? Як виключить? Іди виключить. Не Тут видно. нічого такого нема. Ну просто нема. Боже. Я не можу нічого виключити. Як у углі вернуться назад? Угу. А это что? А, скачок? Зможеш туди ніяк вернуться назад? Да не Спробуй. могу я вернуться. Да просто соскочь назад. Каб ты мне чвяки не... Хотя нет, так не спрацує. Не спрацує! Ой, боже, я не розумію. Почекай, я ззаду тебе что? Пустеча. Ах, это наушники. А, боже. О, боже. Все, давай спустимся на ходу. Мы стоим скончивается? Да блин! Спустимся. Рассчитывайся. Блин, я не хочу. Давай еще. Ладно. Всё. Усім Сидись. бываете. Please subscribe. Please subscribe. Усім покуль.